Америка тягне світові фінансові ринки на дно. Однією з причин стало зменшення у серпні агенцією Standard & Poor's рейтингу Сполучених Штатів. В Україні, як і в інших державах, не було жодної компанії, яка б встояла перед серпневим зниженням. У нас найбільше постраждали виробники металу та банки, найменше – енергетики. До тех пор, пока то есть, американский президент и Конгресс не найдут какое-то общее решение, да, и не станут вместе решать те проблемы, которые накопились фактически в американской экономике, мы не можем сказать, да, что ситуация стабилизировалась и как бы рынки вновь пойдут в рост. Наразі експерти рекомендують інвестувати в агропромисловий сектор, машинобудування та енергогенерувальні компанії. Ми не можемо говорити, що там никто не ожидает дальнейшего падения. Падение возможно, но в среднесрочной перспективе эти компании или эти сектора имеют очень хорошую вероятность роста. Учора український фондовий ринок завершив торгову сесію зростанням. Серед інвесторів був попит на акції підприємств індексного кошика, зокрема чорної металургії.